Ніколи я не знав, що так люблю. До болю, до смертельного жалю. Понад Дніпром сріблисті верболози, берези, що прозорі ронять сльози на тиху присмірнілу мураву. Бур'ян на півзасипаному раву, де часом вальшне поетична птиця між листям жовтим від стрільця таїться. Ніколи я не знав, як важко жить без солов'я, що в пісні аж тремтить тільцем своїм маленьким і гарячим. Коли таке ми раз в житті побачим, як бачив я в лищині при горі, насупроті рожевою зарі над рідним ставом, ніжної отрути ніколи нам до віку не забуть. Ніколи я не знав, що малюки, витаючи нас помахом руки, коли наш поїзд між полями лине, дарують неоцінні нам перлини, які ревніво треба берегти, чужі перетинаючи мости, милуючися пишними містами на площі, що розквітли прапорами і головами людськими киплять. Я голосу не можу відігнати, єдиного, що зве мене і кличе, і заглядаєш ти мені у вічі, і я руками тінь твою ловлю. Ніколи я не знав, що так люблю. Така її доля. О Боже ж, мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щира вона полюбила козацькі очі? Прости, сироту, кого ж її любить? Не батька, ні неньки. Одна як та пташка в далекім краю. Пошлі ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи вінна халупка, що голубя любить? Чи вінен ти голубь, що соків убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, летає, шукає, дома заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, та й хто те знає, де мілий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напова? Чи, може, з другою другою кохає і чорнобріву вже забува? Якби то далися орлінні крила, за синім би морем милого знайшла. Живого б любила, другу б задушила. А до неживого у яму плягла. Не так серце любить, щоб з ким поделиться. Не так вона хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитися. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже ж, мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Як довго ждали ми своєї волі слова. І ось вона спива, бренить. Бренить, співає рідна мова. Чарує, тишить і п'янить. Як довго ждали ми у клін чолом народу. Що рідну мову нам зберіг, зберіг в таку страшну негоду, коли він сам стояти не міг.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні мілий. Шоблані широкополи і Дніпро, і Круч. Було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синеє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину. До самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Пахавайте та вставайте, кайдани парвіте, і вражою, злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великий, в сім'ї вольний, новий, не забудьте пом'янути незлім тихим словом. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, горам хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмарі де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то вирінав, то потопав. Ще треті півни не співали, ніхто ніде не гомонив, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів. Садок вишнєвий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідуть дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зорінька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, та словейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, заснула все, тільки дівчата та соловейка не затих. Я помню, ранила березу осколком бомбы на заре. Студеный сок бежал, как слезы, по изувеченной коре. За лесом пушки грохотали, кружился дым пороховой. Но мы столицу отстояли, спасли березу под Москвой. И рано раненько весною береза белая опять оделась новой листвою и стала землю украшать. И с той поры на все угрозы мы неизменно говорим: родную русскую березу в обиду больше не дадим.